26 серпня виконавчий комітет Смілянської міської ради зібрався на чергове засідання. Питань на порядку денному було майже три десятки. Низка проєктів рішень стосувалася приватизації державного житла у гуртожитку на вулиці Тараса Шевченка. Люди, котрі проживають там більше 5 років, звернулися з проханням передати житлові кімнати, де вони мешкають, їм у власність. Посадовці не заперечували. Розглянули члени виконкому і питання щодо схвалення прогнозу бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Цей бюджет сформовано відповідно до бюджетної декларації, яка була схвалена постановою Кабінету міністрів 31 травня цього року. В основу цього бюджету теж положено програма соціально-економічного розвитку, яка теж схвалена виконавчим комітетом, а також цільові програми, які затверджені сесією міської ради в цьому році, всі галузеві програми. Для мета прогнозу – це запровадження середньострокового бюджетного планування для встановлення взаємозв'язку між стратегічними цілями розвитку міста та можливостями бюджету. В основу доходної частини бюджету – це існуючий податковий бюджетний кодекс України, а також всі зміни, які передбачені в положенні бюджетної декларації. Ріст мінімальної заробітної плати, ріст прожиткового мінімуму, а також застосування ставок місцевих податків, які затверджені сесією міської ради в цьому році на слідуючий наступний бюджетний рік. Обсяг доходів на 2022 рік він передбачається в сумі 512,4 мільйона гривень, тобто зростом 4,2%, на 2023 рік 555,3 з ростом 8,4%, на 24-й 590,6 з ростом 6,3%. Відповідно, видаткова частина обрахована теж відповідно до положення бюджетного кодексу. По кожній бюджетній установі обрахована заробітна плата відповідно до розміру мінімальної заробітної плати, відповідно до росту першого посадового окладу тарифної сітки. Всі енергоносії відповідно до росту цін виробника, а інші показники відповідно до росту споживчих цін. Будівництво, а що передбачається в місті, що не капітальний ремонт, не модернізація, а будівництво? Ми ж схвалюємо місцевий бюджет, да? Якщо ми говоримо про місцевий бюджет. Що говориться про будівництво інвестицій? Ну, от, для прикладу, у нас на базі машинобудівного заводу буде відкрите підприємство, ми сьогодні вже на сесії їм дали дозвіл на поділ земельної ділянки, це, ну, що стосуємо будівництва, буде вагоноремонтний завод. Крім того, сьогодні хотілося б повідомити, відбулися вже нарешті тендерна закупівля по обласному управлінню капітального будівництва по нашій дорозі Н-01. Уже сьогодні є відомий переможець, і я думаю, десь через 2 тижні, ну, через 10 днів по закону підпишеться договір і буде розпочатися у нас велике будівництво в нашому місті по дорозі Н-01. А так, ну, перспективно вгадати, ми везде подаємо заявки. Буквально там на наступному тижні до нас приїжджає віце-мер одного із німецьких міст. Да. Він також приїде до нас. Запрошуємо, показуємо, що ми можемо зробити. З власником машинобудівного заводу говорили про те, що у нього на території ще багато вільних земельних ділянок і, в принципі, виробничих приміщень. Окресливши певні перспективи та схваливши прогноз бюджету територіальної громади на найближчі 3 роки, члени виконкому перейшли до розгляду соціальних питань. Позитивно проголосували за затвердження висновку опіки і піклування, а також про виплату допомоги на поховання та надання одноразової матеріальної допомоги жителям Сміли та особам, що тимчасово проживають на території міста і опинилися в складних життєвих обставинах. Ще один проєкт рішення стосувався чергового призову громадян на службу в лавах Збройних сил України. Традиційне наше рішення про проведення осінньо-зимового призову. Призов буде тривати з 1 жовтня по 31 грудня. Призовна комісія буде розпочинати роботу вже сьогоднішнього дня. Завершили засідання виконавчого комітету цього дня розглядом питань служби у справах дітей.